На Луганщині почались політичні репресії. Саме так вважають представники партії «Удар». Сьогодні вранці було заарештовано Сергія Злобіна, керівника окружного штабу політичної сили по 105-му виборчому округу. У нього вдома провели обшук та вилучили документи й оргтехніку. Ударівці стверджують, що зараз він знаходиться у Донецькому управлінні по боротьбі з організованою злочинністю. Кажуть, що мотиви обшуку є формальними. По окончанню обыска Злобін, як нам стало відомо, з применением мер фізичного воздействия, был водружен в транспортное средство, принадлежащее сотрудникам милиции Донецкого УБОП, и доставлен к настоящему часу уже в помещение, расположенное в городе Донецке по адресу улица Изюмская, 5, для проведения с ним дальнейших следственных действий. Представники політичної сили зазначають, що арест може призвести до того, що жителі області, можливо, не зможуть зустрітись з братом лідера «Удару», як було заплановано. Бо саме Сергій Злобін займався підготовкою візиту. Можливо, якщо зустрічі відбудуться, то не у всіх містах нашого краю. Більшість попередніх домовленостей щодо оренди приміщень скасовано. Хоча візит має не політичний, а благодійний характер. Відсутствие этого человека в настоящее время и в последующие дни ставит в некотором смысле под срыв, в том числе и визит Кличко. В «Ударі» впевнені, що такі дії з боку політичних опонентів викликані почуттям страху перед молодою, сильною, готовою до дій політичною силою. Відлякати тих, хто вже зробив свій вибір, не вийде, акцентують ударівці. Розколоти партію «Удар» Віталія Кличка не вийде. Такі події, навпаки, тільки додадуть нових прибічників. Подобного роду случаї не повлияють на нашу роботу. Ми як працювали, так і продовжимо працювати. И подобного рода случаи нас ни в коей мере не испугают. И в таких ситуациях мы, наоборот, призываем всех, чтобы они, смотря на нас, тоже не боялись высказывать свою гражданскую позицию. Не дивлячись ні на що, в «Ударі» запевняють, що докладуть усі зусилля, щоб приїзд Володимира Кличка відбувся. Наразі оприлюднена інформація про відкриття дитячого майданчику та зустрічі з жителями Лисичанська та Первомайська 31 серпня. Мешканці обласного центру зможуть побачити відомого спортсмена 30-го числа у орендованому приміщенні колишнього дому техніки.